Мої вітання, ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька, команда нашого телеканалу. Жодного дня без свята, мабуть, так можна охарактеризувати ці 7 днів. Відзначали День армії, місцевого самоврядування, статистики, волонтера та навіть День обіймів. Втім, чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві. Підсумок тижня. Та спершу про справи земельні. Подовжити мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення до 1 січня 2020 року вимагали аграрії Сумщини. Представники різних районів області зібралися на головному майдані регіону, аби закликати владу не допустити соціальної та економічної катастрофи. З 1 січня 2018 року завершується дія мораторію на купівлю-продаж земель сільськогосподарського призначення. Аби не допустити запровадження дикого ринку землі, на головній площі області збираються фермери та представники агробізнесу Сумщини. Продажа землі повинна бути, ну, тільки при тих умовах, коли вже будуть прийняті підготовчі закони. Підготовчі закони, тоді продажу землі. І земля в нормальних державах продається тим виробничникам, в основному місцевим виробничникам, які ефективно працюють на цій землі, наповнюють бюджет, надають робочі місця. Задача наша – породити сімейний аграрний бізнес, який потім почне між собою запрацює, почне між собою конкурувати, аж тоді тільки можна вводити ринок землі. Можливо, це буде 10 років, можливо, 5 років, щоб земля від селян не ушла. Мораторій – це запобіжник від махінацій із землею, головним національним багатством. Аграрії переконані, питання про його зняття залежить від готовності влади працювати над цивілізованим ринком землі. Ще влітку партійці разом із провідними експертами в галузі земельного права розробили та подали до Верховної Ради проект реформи. Він передбачає впровадження програми розвитку земельних відносин у 3 етапи. На першому – до 2020 року – мають прибрати Держгеокадастр, провести інвентаризацію землі та проголосувати законопроект 4355, який віддає землі за межами населених пунктів в управління громаді. Другий етап триватиме 4 роки. В цей період має бути напрацьований державний механізм роботи земельного банку, який купуватиме землю за високою ціною, щоб вона не потрапила до іноземців або невідомих латифундистів. І на третьому етапі, який завершується у 2025 році, за рішеннями територіальних громад можна впроваджувати продаж державної землі. Дмитро Сіманенко, Максим Ткачов, АТВ. Українська земля має належати українцям, які на ній працюють, а не олігархічним кланам та латифундистам. До вимоги заборонити впровадження вільного ринку землі щонайменше до 2020 року Верховна Рада дослухалася. Землю сільськогосподарського призначення не можна продавати ще 5 років. Запропонований профільним комітетом Ради законопроект номер 7350 підтримали 236 народних депутатів. Закон забороняє продаж землі сільськогосподарського призначення, поки в Україні не набере сили закон про обіг земель. На театральній площі військова техніка та польова каша, а в залі Академічного театру імені Щепкіна – бійці, волонтери та посадовці. Так в обласному центрі відзначили День Збройних Сил України. Так, ну а тут у нас розположена, знаходиться екіпаж, 3 чоловіка, водитель, пулеметчик і старший машини. Там сидить старші машини, там радіостанція, і тут може сідати десант 4 чоловіка, а також може зверху там чоловік 10. Про цю бойову машину солдат Національної гвардії розповідає із особливим захопленням. Техніка була в АТО, тепер використовується для навчань. Ну, а це БРДМ. Розшифровується бронірована розвідувальна дозорна машина. Так вона модифікація в неї пройдена під дизельний двигатель, усилена. Десант тут може сідати 5 чоловік, екіпаж 3 чоловіка, може 5 чоловік, так же саме в зоні АТО вона може перевозити і 10 чоловік десант возить, і ранених перевозить. Ну, в общем, машина дуже для усилених варіантів. Виставка бойової техніки до Дня Збройних Сил України проходить на театральній площі. З бажаючих роздивитися бронетранспортери та зенітні установки шикуються черги. Цікаво, вперше побачив стільки різної техніки, ніколи не бачив. Бойові машини сумчанам презентують солдати Національної гвардії України та 27-ї артилерійської бригади.
Віталій Цап у Збройних силах із 2015-го. Раніше працював охоронцем. Про рішення змінити професію не шкодує. Гражданська професія, вона є свої м'якості, є свої... Тобто можна, начальник сказав, зробити, можна не зробити. А тут командир приказав, наказ повинен виконуватися. Зразки сучасного озброєння експонують і у фоє театру. На дворі десь до 10 одиниць військової техніки виставлена, а в приміщенні до 20 одиниць стрілкового озброєння. Фаготи, безпілотники, автомат, розборка-зборка, гранатомети є, ну і інша техніка. Сумщина займає перші місця за рівнем виконання бойових завдань, а армійці користуються беззаперечним авторитетом серед українців, говорять в адміністрації. Сьогодні 26 років Збройним силам України. Ті державні структури, яка сьогодні взяла на себе всі тяготи війни і стоїть на захисті громадян України. Ми з свого боку і в цей день визначаємо тих людей, які доклали максимальних зусиль, будуть і урядові нагороди, і обласні визначати кращих. І вшановуємо і всіх бійців Збройних сил України, і в першу чергу ветеранів. Привітати військових прийшли і вихованці козацького класу 25-ї школи. Хто такі захисники України, малечі добре відомо. Я знаю, що вони захищають нашу Україну і за нас б'ються. Камуфляж – щоденна форма вихованців козацького класу. Першокласники та батьки регулярно збирають на фронт теплі речі та продукти. Так, говорять вчителі, виховують патріотів. З першого класу ми прививаємо дітям любов до батьківщини, а вона починається, звичайно, з любові до сім'ї, додому, до вулиці, до школи, до рідного міста. Тому ми і прийшли сьогодні вітати наших міщан зі святом, військових наших. Щодня носять форму і вихованці кадетського корпусу. Другокурсник Богдан говорить, рішення вступати прийняв самостійно, бо з дитинства мріє стати офіцером. Я мріяв стати офіцером, і мені в цьому допомогли батьки. Вони збирали документи, щоб я поступив до кадетського корпусу. Я готувався до екзаменів. Навчанням кадети задоволені. Говорять, отримують ґрунтовні знання та працюють над фізичною підготовкою. У подальших планах – вступ до вищих військових закладів. Ну, йде все по розпорядку дня. Ми застилаємо кроваті, там, йдемо на зарядку, чистимо зуби. Ну, взагалі, уроки йдуть, все по розпорядку дня. Концерт до Дня Збройних сил України починається з урочистого внесення прапорів. Далі хвилиною мовчання згадують загиблих бійців. Згідно з указом президента України, Юрій Татарчук нагороджується орденом «За мужність» 3-го ступеня. Посмертну відзнаку отримує мати бійця. З нагоди свята військові отримують подяки від керівництва держави та області за сумлінне виконання службових обов'язків. Пам'ятати про захисників – обов'язок кожного українця, говорить заступник голови обласної ради. Багато хто були нагороджені орденами і медалями. На жаль, війна забрала 133 наших бійців, 438 мають поранення. Грамоту за внесок у розбудову української армії отримав і технічний директор телеканалу АТВ. Володимир Спасьонов неодноразово з камерою вирушав у гарячі точки, аби привезти цінний матеріал про бійців, якими пишається вся країна. Тетяна Мастіпан, Сергій Метенко, АТВ. 7 грудня в Україні відзначили День місцевого самоврядування. Професійне свято усіх депутатів, міських і селищних голів, голів районних і обласних рад, працівників виконавчого апарату, рад різних рівнів. З результатами їх роботи дають оцінку всій владі. До Дня місцевого самоврядування працівники обласного краєзнавчого музею презентували виставковий проєкт. Гостям показали експонати Сумського музею, а також історико-культурного заповідника «Посулля», які детально описують розвиток та становлення місцевого самоврядування на території сучасної Сумщини. Це архівні світлини, періодика, предмети канцелярського побуту. Кожен відвідувач може зануритися у минуле і опинитись у кабінеті посадовця сторічної давнини.
Від виставки гості переходять до святкової зали. Вільних місць немає. Сьогодні вітають і відзначають почесними грамотами Сумської обласної ради тих, хто щодня працює на благо громади, хто відповідає за теплі батареї, дитяче харчування, своєчасну виплату зарплат, тих, хто непомітно для нас робить свою роботу, аби здавалось, що все працює саме собою, без жодних втручань. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Мабуть, 7 грудня важко було знайти посадовців на робочому місці. Професійне ж свято. В принципі, мають право. Втім, незважаючи, що влада в нас народна, влада народу, самоврядуванню нам ще вчитись і вчитись. Є ще одна закономірність. Чомусь, коли народна влада, обрана народом, стає владою, то потихеньку віддаляється від народу, від обіцянок, які давала тим, хто її обирав. Статистика – сучасна наука. У цьому переконані фахівці Головного управління статистики у Сумській області. Саме 5 грудня вони відзначили своє професійне свято. Проте і в цей день не відходили від робочих місць. Як працює статистичне виробництво та які сфери досліджують в управлінні – дивіться далі. День працівників статистики в Україні відзначають з 2002 року. Свято запровадили після проведення першого всеукраїнського перепису населення. Проте статистика – це не лише відомості про кількість людей. Це ґрунтовні дослідження та аналіз. Статистичні дані відображають результати діяльності в усіх сферах життя і привертають увагу до невирішених проблем, говорять працівники управління статистики. Саме представники нашої професії можуть, оперуючи даними як пазлами, скласти соціально-економічну картину життя в нашій країні. Статистична інформація є базою для прийняття управлінських рішень та планування подальшої діяльності в державі. Тобто вона є головним критерієм для подальших рішень. Управління статистики працює за налагодженою схемою. Аби населення та органи влади отримали достовірні та чітко вираховані дані, інформація проходить через кілька етапів перевірки. В управлінні статистики робота розподілена на 4 бізнес-процеси, і за кожним закріплена визначена функція. Це збирання інформації, її обробка, аналіз статистичної інформації та її поширення. Спершу дані з цифрами направляють у відділ збору звітної інформації. Уся статистична звітність в статистики майже 100 державних статистичних спостережень. Тому це є річні, квартальні, місячні. Багато звітів з сільського господарства, торгівля, різноманітні. Далі отриману інформацію необхідно обробити. Наш структурний підрозділ займається обробкою статистичних даних, соціальної статистики, а саме даних статистики праці, а також освіти, культури, охорони здоров'я, нерухомості. Статистичні дані використовуються для аналізу соціального становища, соціально-економічного становища нашого населення. Опрацьовані цифри відправляють у відділ аналізу, де вони проходять моніторинг за різними критеріями та характеристиками. Ми аналізуємо вже готові дані, сводні дані, випускаємо бюлетені, збірники, відповідаємо на запроси, тобто працюємо вже з ітогової інформації. Останній етап – відділ публікаційної та інформаційно-аналітичної роботи. На ньому відбувається безпосереднє спілкування з населенням, з органами влади. Статистичні дані поширюють у засобах масової інформації, на вебсайтах Державної служби статистики. Крім цього, українці можуть особисто звертатися із запитами, наприклад, щодо відомостей про середню заробітну плату, стан промисловості, навколишнього середовища. З початку року до Головного управління статистики надійшло понад 500 звернень. Робота полягає в тому, щоб вся інформація, яка збирається, обробляється та аналізується в нашому управлінні, доходила до користувачів. Опрацьовують статистичні дані 200 працівників. Сьогодні, у День професійного свята, їх вітають і нагороджують почесними грамотами Сумської обласної ради. Головного управління статистики. Україні! Дуже приємно, що оцінили наш вклад
саме в статистичне виробництво, безпосередньо моє і всього колективу. Це дуже поважно для нас. От, у нас дуже гарний колектив. Подякую відзначають і начальника головного управління статистики у Сумській області. Щастя, здоров'я, наснаги, терпіння, поваги від всіх людей, які біля вас. Тоня Борзеленко, Максим Ткачов, АТВ. Можливо, хтось недооцінює статистичну науку, та в світі їй належить важлива роль. На основі статистичних даних складають плани на майбутнє, та навіть аналітики розвідки в своїй діяльності спираються на них. Тож, пам'ятаєте, як у дитячому творі: всі професії нужны, всі професії важны. Суми приєдналися до відзначення Міжнародного дня волонтерів. Містяни, які обрали шлях безкорисної допомоги, зібралися разом, аби розповісти про важливість своєї справи підростаючому поколінню. Крім цього, в обласному центрі відкрили першу в Україні школу волонтера. Хто і кого навчатиме у цій школі, ви побачите. Проте ці люди впевнені, допомагаючи іншим, ми стаємо сильнішими. Маленький офіс, де зібрались люди з відкритими серцями. Ідея створити першу в Україні школу волонтера належить працівникам Сумського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Права безграмотність людей достатньо серйозна. Ми йдемо самі до людей. І виникла ідея про те, щоб створити таку школу, в якій би ми навчали кожного громадянина, незалежно від того, скільки йому років, і навчати правової грамотності. Партнерами центру у проєкті створення школи волонтера стало громадське об'єднання «Коло». Це когорта з 12 різних організацій. Їх спільне гасло – допомагаючи іншим, стаємо сильнішими. Це наша ініціативна група. І третє коло. Це влада, бізнес і журналісти. Це теж. І я так думаю, що коли ми все це об'єднаємо, то серце у нас буде дуже, дуже добре працювати. Волонтер, он не подай принеси. Он не тільки для того, щоб стояти з кринкою і збирати на щось. Волонтер той, який принесе змінення в себе, в громаді. В цій школі волонтери отримують образування. Образування бесплатно в правових, соціальних, психологічних аспектах, а також обучення медіаграмотності. Волонтерство – справа добровільна і важка, бо доводиться працювати з проблемами і болем людей не формально, а дуже швидко і на результат. Волонтер працює там, де, на жаль, держава не встигає. І вкладає свій час, свою душу в розвиток інституцій громадянського суспільства. Тому, з свого боку, прошу, щоб і ви підказували, де є проблема, і, можливо, ви будете бачити з свого місця, як цю проблему краще вирішити. Вже на першому ознайомчому спільному засіданні люди, що відгукнулись на пропозицію стати волонтерами, написали свої пропозиції, ідеї по спільній роботі. У школі волонтерів будемо тренерами з соціальної проблематики. І наші студенти Сумського державного педагогічного університету виявили бажання долучитися до школи волонтерів. Конкретно ми своїх студентів будемо готувати до роботи з тими особами, які перебувають в складних життєвих обставинах. Під час тижня права в школі волонтерів надаватимуть консультації і роз'яснення. А вже з 1 січня наступного року тут проходитимуть повноцінні і безкоштовні лекції, семінари і навчання з правових і соціальних питань. Тетяна Полозова, Сергій Метенко, АТВ. Сумчани пропонують і обирають, влада виконує. У 2018 році в рамках громадського бюджету на реалізацію ініціатив громадян планують виділити 9 мільйонів гривень. Зони відпочинку, облаштування дворів, проведення фестивалів та соціальних проєктів. З тими, хто прагне змін у місті і потребує підтримки містян, спілкувалася і наша знімальна група. Де ви тут ужасне, непроходиме, тим вигляд. Ніколяцькі ями. Відтоді, як 2 роки тому Максим Лапін скаржився АТВ на дорогу, ситуація не змінилася. Та хлопець не здається і крок за кроком наближає свою мрію. Вже вдруге активний сумчанин намагається вирішити проблему завдяки громадському бюджету. Проект, який пропонує, передбачає реконструкцію подвір'я будинку по вулиці Шапаренка, 6, зі створенням пішохідних доріжок, огородженням території та її благоустроєм.
Сумчанин сподівається на якісні зміни у житті власного двору і вірить, що вулиця, яка носить ім'я видатного олімпійця Олександра Шапаренка, матиме гідний вигляд. Це все по почутам міськради, а пошлось 499 тисяч. Тому що двор один на два дома. В кожній квартирі живуть і пенсіонери. Я призиваю, що ви за нього проголосували. А ось родина Ткаченків зіштовхнулася із проблемою, знайомою чи не всім пенсіонерам, соціальної активності та самореалізації. Майже усе життя Володимир Миколайович та Ганна Федорівна прожили у селі. Там залишили знайомі, друзі, улюблена робота. Майже 33 роки в аграрній сфері. А коли на прохання доньки переїхали до міста, зрозуміли, що тут зайняти себе нічим. Влітку жартують, рятує дача, коли на вулиці зимно чи дощить книжки. Ну, трошки нуднувато. До обіду я там пробіжу по трьох пунктах. Пункт перший – це аптека, пункт другий – це риночок, ну і пункт третій – щось інше. А тоді додому, як говорить моєї дружини сестра, то вона каже так – від вікна і до комп'ютера. Так оце і в нас. Але прагнемо себе розважати саме. Хотілося б кола спілкування ширшого. Таких людей, як Ткаченки, у Сумах понад 100 тисяч. І всі вони мають право бути щасливими, впевнена автор проєкту «Народний клуб «Елегантний вік». Саме батьки надихнули Оксану Мусієнко на розробку простору для літніх людей. Його мета – подолати соціальну ізоляцію і навчити новому. Запропонувати, наприклад, удосконалити свою українську, або спробувати потренувати свої мізки, вивчаючи англійську, або попрацювати над удосконаленням своїх навичок комп'ютерної комунікації. Адже сьогодні дуже багато наших родичів, дітей, онуків, людей старшого віку, вони проживають за кордоном. І чого би їм не показати, як класно поспілкуватися по скайпу чи по вайберу. Хто любить малювати, хто любить танцювати, а комусь цікаво поспівати. Радість спілкування, вона ж повинна бути в будь-якому віці. Скільки коштів планують виділити на реалізацію ініціатив громадян у 2018-му і наступних роках, розповідають міські посадовці. На проекти виділяються 9 мільйонів, з них 60% – це проекти, які локальні, і 40% цієї суми – це проекти загальноміські. Проекти, які будуть подані у 2018 році, вони будуть реалізовуватися у 2019-му, і там вже буде 10 мільйонів. І через рік це буде вже 11 мільйонів. Зі своїми фаворитами вже визначилося близько 7 тисяч сумчан. Реалізованими будуть ті проекти, які наберуть найбільшу кількість голосів. Нагадаємо, підтримати ідеї городян можна до 7 грудня. Як це зробити, можна дізнатися на інформаційному порталі міськради. Анна Світлична, Руслан Павлов, Максим Ткачов, АТВ. Отримати гроші за талант не складно. Цього тижня стали відомі імена 5 сумчанок, які протягом року отримуватимуть стипендію Сумської міської ради. Всі вони – учасниці конкурсу «Всесвіт очима дитини». Серед переможниць – переселенка з Донбасу. Серце журі полонила її майстерна вишивка. Раз на рік бібліотека Шевченка перетворюється на арт-простір. Гуаш, перо, бісер або навіть солома – учасники виставки в своїх роботах використовують той матеріал, що ближче їм до душі. 300 поробок, 150 учасників і 30 навчальних закладів. Вражає не лише географія, кількість робіт, але й їхня якість. Для мене це дуже особлива робота і дуже кропітка праця, тому що це важко. Ну, я хочу, щоб людина побачила в ветеранці щось своє. Наталка – одна із 5 сумчанок-стипендіаток, які отримали визнання цьогоріч. Її ветенанки – наче цілий всесвіт. А ось інша переможниця Даша здатна перетворити на справжній витвір мистецтва – звичайну дерев'яну дошку. На мій погляд, треба дуже багато практики, тому що дуже складно з першого разу вирізати. Це, напевно, у кого дуже великий талант. Талановитих і обдарованих виставка-конкурс «Всесвіт очима дитини» збирає вже 22 роки. Стільки у Сумах існує Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, який започаткував конкурс задля підтримки юних митців. Варто зазначити, що протягом цих 22 років було понад 100 дітей, які отримали стипендії Сумської міської ради. І це саме категорії соціально захищених сімей. Це і сироти, це інваліди, діти із прийомних родин, будинків сімейного типу нашого міста. І в цьому році важливо відмітити, що стала дівчинка, саме переселенка. У Сумах донеччанка Олександра Косарич мешкає вже понад 3 роки. І даремно для дівчини, яка займається вишивкою, цей час не минув.
Сразу познакомилась со своим руководителем, она очень талантливый человек. Она научила меня очень многим техникам, которые я не знала раньше. Очень люблю делать портреты, особенно деток и людей, которых я увлекаюсь творчеством, потому что эти люди наполнены очень сильной энергетикой, которая даже когда ты делаешь и не знакома с ними, они наполняют тебя. И это дает тебе силы идти дальше, вперед и к чему-то стремиться. У Сумах Олександра відвідує палац для дітей та юнацтва, мріє мати власну крамничку хендмейду. Тож перемогу у конкурсі «Всесвіт очима дитини» сприймає як перший крок на шляху до успіху. Анна Світлична, Максим Качов, АТВ. Приємно, що такі діти є. Та єдине. Як показує практика, закінчують вони навчання і потім шукають, де застосувати свій талант. Їдуть у пошуках кращого життя. І в кращому випадку продають свій талант, знання, вміння за кордоном. А в гіршому збирають огірки, помідори в Польщі. Цю проблему нестачі кваліфікованих кадрів розуміють і на державному рівні. Якщо працівників робітничих спеціальностей давно днем з вогнем не знайдеш, скоро взагалі нікому буде працювати на наших підприємствах. Живи та працюй в Україні. Керуючись цим гаслом, Сумський міський центр зайнятості спільно з гіпермаркетом «Епіцентр» влаштував масштабний захід, а саме виїзний ярмарок вакансій. Одночасно із Сумами такі заходи відбулися у 30 містах України. Мета цього заходу – привернути увагу до роботи в Україні. І перш за все, привернути увагу всіх роботодавців міста, що сьогодні платити людині треба не мінімальну заробітну плату, а достойну заробітну плату, щоб люди не виїжджали за межі. Тому наша мета – живи та працюй в Україні. А міський центр зайнятості буде все робити для того, щоб працювали люди тут. Вистава із захоплюючим сюжетом, де є місце танцям, акробатиці та акторській грі. Новорічний настрій, незабутні емоції усім сумчанам дарують артесівці. На сцені театру для дітей та юнацтва бешкетували посіпаки. Їх надзвичайні пригоди бачила і наша знімальна група. Ми всі, звичайно ж, посіпаки. Банана! Дитячий блокбастер. Так охрестили надзвичайні пригоди посіпак у Сумах. І справді, масштаб вистави вражає. У касті задіяні 77 артесівців. Проявити себе мають змогу навіть ті, кому виповнилося 5-6 років. Ми прибуті з планети Космобора! Бора! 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 Хореографія, акробатика плюс акторська майстерність. Творчий коктейль із таких інгредієнтів пропонує сумчанам танцювальний центр «Артес». Колектив крокує в ногу з часом, а тому для своїх вистав обирає сучасні теми і героїв. Ми дуже раді, що ми в тренді, ми дуже раді, що можемо їм дарувати ту казку, яку вони люблять, від якої вони в захваті. Я думаю, що це буде блиск, це буде позитив, це буде передноворічний настрій і багато-багато дитячого щастя. А для цих рожевих дзик щастя не у цукерках та іграшках. Головне, що їм потрібно у творчому житті – це ритм. Не перший рік із артесівцями співпрацюють артисти театру для дітей та юнацтва. Дітки ростуть, а драйву все більше, і працювати з ними цікавіше. Чудові діти, чудові викладачі, чудово поставлена сама казка. Мені дуже подобається. Цього разу ми граємо негативних персонажів, але знаємо, що добро завжди перемагає зло. Так! Як і будь-яка казка, ця історія про добро, підтримку і віру в дива. Незабаром свята, а отже настрій варто підіймати вже зараз, впевнені артесівці. Колектив не припиняє вдосконалювати свою майстерність, і це, говорять, головний подарунок усім сумчанам. Ми з нашим колективом всім желаємо щастя в новому році, позитива, енергії, і желаємо тільки добра, успіху. Щастя! Артесівці радо діляться святковим настроєм і позитивними думками із сумським глядачем. Надзвичайні пригоди посіпак, вистава із динамічним сюжетом, а головне – щасливим завершенням. Так яскраво, так цікаво, так талановито наші діти нагадали нам про те, що свято наближається, що треба готуватися. Ми всіх вітаємо з наступаючим новим роком і бажаємо космічних пригод. Анна Світлична, Валерій Коваленко, Сергій Митенко і Руслан Павлов, АТВ. Тож, як бачите, тиждень свята. Свято – це спроба зовнішньої радості проникнути всередину, а внутрішньою – виплеснутися назовні. Будь-яке свято, навіть поганеньке, краще за найпрекрасніші будні.
А якщо серйозно, у переважної більшості лише два справжніх свята – Новий рік і П'ятниця. А на сьогодні все. Побачимося наступних вихідних.